Більше тижня вже триває так званий новий великий наступ Росії на Східному фронті. Та попри всі потуги, він безуспішний. На цьому наголосив секретар РНБО. Олексій Данілов каже, що загарбники пробують просунутися на 5 напрямках. Проте українські військовослужбовці мужньо тримають оборону. Якщо не можуть окупувати, знищують до ґрунту. Ну а якщо можуть пробити оборону, відправляють на смерть тих, кого не шкода. Це про росіян. Як на одній із позицій армійці батальйону К2 54-ї механізованої бригади зупинили наступ вагнерівців та знищили близько 500 найманців, які досі залишаються в полях Донеччини. У матеріалі наших фронтових кореспондентів Ольги Калиновської та Сергія Клименка. Ось так виглядає тактика випаленої землі. Якщо росіяни не можуть штурмом взяти якесь село чи місто, вони випалюють його артилерією та руйнують ракетами. Аж до ґрунту. Це Верхньокам'янське. Селище на межі Донецької та Луганської областей. До Великої війни тут мешкала майже 1000 цивільних. Нині тут живе лише кілька стареньких, яким нікуди їхати. Село зруйноване вщент. Коли особисто я туди приїхав на ознайомлення з місцевістю та для прийняття переднього краю, воно горіло все. Звісно, його зараз набагато більш розруйнували, тому що противник в нього не виходить рухатись далі. Всі контратаки, наш підрозділ його відбиває. Верхньокам'янські окупанти і далі випалюють мінами, ракетами, снарядами. Село у прямій видимості Лисичанського нафтопереробного заводу, де у росіян встановлені камери та спостережні пункти. Відтак діставатися до позицій, проїжджаючи населений пункт, армійцям доводиться більш ніж просто швидко. Були часи, згадує боєць на псевдомопед, коли сюди нічого, крім мотоцикла, не проривалось. Саме на ньому захисники доставляли на нуль їжу, воду, боєприпаси. Важко повірити, що цей розбитий раритет зараз привозив на передову до 400 кілограмів найнеобхіднішого. Ну, зробили, переробили, люльку зняли, посадили, набили доски, і даний вид транспорту допомагав нам в трудні часи. Коли не можна було сюди під'їхати на позицію, на машині, наприклад, чи ще щось, то у нас спасав мотоцикл. Коли це було? Це було, починаючи з 3 місяці назад і дотепер. Тобто останній раз він їздив 2 неділі назад. Трохи більше 3 місяців тому окупанти вперше спробували атакувати позиції армійців на цій ділянці фронту. Усі атакуючі досі лежать там, звідки пробували наступати. Це один із. Ну, давно звідчився? Давно, це перший. Колись це був лісок. Нині від нього залишилися лише обгризані війною стовбури. І саме за їхнім зовнішнім виглядом можна зрозуміти, яка свого часу тут розгорілася битва. Восени окупанти надумали використати цю рівнину як плацдарм для наступу. І почали потроху накопичувати тут сили. Ось нора їхня. Вон була нора, там вон нори, там туди можна зараз. Вони намагалися закріпитися. Да, вони тут закріплялися, жили. Атакувати армійців з цих невигідних позицій російське командування відправило вагнерівців. Вони сюди сходились малими групами по 15 чоловік, по 10, і намагались тут закріпитись. Нам на підступах їх крошили. Саме на ту позицію, мабуть, 4 штурми було. Перший раз вони намагалися там невеликими силами, там до взводу. Вони були майже знищені і всі. І вони просто відступили. Але це плато не давало окупантам спокою. І вони раз за разом відправляли сюди найманців, які масово вмирали під вогнем захисників. Насамперед постаралися мінометники батальйону. Саме уламки мін калібру 82 та 120 робили окупантам смерть. У Копчанного теж є тут свої. Як кулеметник, він час від часу виходив сюди на полювання. Із ДШК, крупнокаліберного кулемета Дегтярьова-Шпагіна, назавжди відбивав у вагнерівців бажання йти вперед. Там 2 моїх лежать, яких я з ДШК відпрацював. Я обходив їх, заходив до наших, скажімо так, до іншого підрозділу в гості. Вони мене приймали. І вже з їх позиції, біля їх позиції, я вже працював ось по цьому краю. Там їх було дуже багато. Вони там є відосик. Підлітає. Бійці постійно прислуховуються до звуків довкола. Ця ділянка фронту з мертвими окупантами нині сіра зона. Росіяни після шалених втрат сюди вже не потикаються. Армійці не бачать сенсу закріплятися тут. Надто невигідні позиції. Коли ворог був знищений, я не став туди вертатися. Я не бачу в цьому сенсу. Мені набагато краще, коли противник приходить і вмирає, і мій особовий став більш сильніший.
Артилерійські дуелі тут майже не затихають. На горизонті час від часу чути гул двигунів. Ворожі вертушки здалеку, щоб не збили, випускають ракети по позиціях захисників. Це гаряча ділянка фронту. Але що таке війна, тут не так чути в повітрі, як видно на землі. По знищеному лісові розкидані десятки і десятки тіл нікому не потрібних найманців. Росія своїх кидає у бій і викидає, набираючи у промитій пропагандою державі новий розхідний матеріал. Взагалі за той період, поки не дійшли до того місця, там ми підсчитували офіційні втрати, не офіційні те, що ми бачили на відео. Противник там втратив, дойти до того місця та з тієї позиції 432 чи 440 військовослужбовців. Да, я вам зараз тут покажу по датам, якщо хочете, можете навіть сфотографувати, в який день їх стільки вмерло. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.